Путін особисто перетворив європейський безпековий порядок на попіл. Колись об'єднані надією миру, зараз Росія і Німеччина протистоять одна одній. Німецький президент Франк-Вальтер Штайнмайер виступив із історичним зверненням до народу. У минулому друг Кремля. Він гостро розкритикував дії російського диктатора. Каже, Путін кинув міжнародну шахівницю на підлогу і розв'язав найбільшу в Європі війну з часів Другої світової. Він знехтував усіма уроками, які світ виніс із двох найбільших війн. Штайнмайер розкритикував німців, які вважають, що війна в Україні їх не стосується. Він підтримав енергетичні санкції проти Росії, запевнив, що російський газ не вартий свободи. Якщо ж піти Путіну на поступки, то від його загарбницьких апетитів постраждають Грузія, Польща і країни Балтії. Президент Німеччини запевнив, що буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Зокрема, зброєю. Після повномасштабного нападу Росії Франк-Вальтер Штайнмайер визнав, що його дружня політика щодо Москви була помилкою, а цього тижня він уперше за час Великої війни відвідав Київ. Dass die sowjetischen Truppen ohne einen Schuss abzugeben. Коли радянські війська повернулися додому з Німеччини без жодного пострілу, це дало багатьом людям надію на мирне майбутнє. Я поділяв цю надію, і вона мотивувала мене працювати багато років. Але нині, коли дивимося на сучасну Росію, більше не залишається місця старим мріям. Наші держави цілком протилежні. Путін командує загарбницькою армією, а Україна захищає свою країну, яку вона будувала з моменту здобуття незалежності 30 років тому. Агресивна війна Росії зруйнувала горбачовську мрію про спільний європейський дім. Це атака на все, що ми, німці, також відстоюємо.